Книга Друга розділ Перший. Навесні 1917 року. Коли доктор Річард Дайвер уперше приїхав до Цюріха, йому було 26 років чудовий вік для чоловіка найкраща доба парубоцтва. Для Діка не потьмарена навіть тим, що в світі точилася війна, бо він уже тоді являв собою надто велику цінність. Надто значне капіталовкладення, щоб пускати його на гарматне м'ясо. Згодом, через багато років, йому почало здаватися, що й в затишку швейцарських курортів він жертвував собою. А втім, він так і не утвердився в цій думці, а тоді, в 1917, му тільки сміявся і ніякого казав, що особисто його війна оминула. До цього він прибув за наказом начальства закінчити освіту і здобути вчений ступінь. Швейцарія була островом, який з одного боку омивали буремні хвилі, що набігали з горіції, а з другого водоверті, що народжувалися на соммі та Ені. той час здавалося, що серед іноземців, якими кишіли кантони, більше підозрілих осіб. Ніж справжніх хворих. Але тут можливі були тільки припущення, бо типи, що перешіптувалися в темних закутках бернських та Женевських кафе, могли бути і скупниками діамантів чи комівояжерами. Проте всі добре бачили, як між прозорими невшательськими та Баденськими озерами зустрічаються і розминаються довжелезні поїзди, набиті сліпими і безногими. Смертельно покаліченими обрубками людей. На стінах пивниць і у вітринах магазинів ще висіли яскраві плакати 1914 року, що засвідчували готовність швейцарців захищати свої кордони. Воїни, молоді й старі, люто дивилися з висоти гір на примарні орди французів та німців. Ці плакати мали надихати швейцарців, нагадуючи їм про те, що й вони нюхали, якщо не Порох, то чат ура патріотизму перших днів війни. Різанина тривала, плакати вицвітали, а коли Сполучені Штати встряли у війну, нікого це не здивувало так, як європейську сестру Заокеанської Республіки. Доктор Дайвер на той час уже встиг побачити війну здалеку. 1914 року. Він навчався в Оксфорді як роцівський стипендіат від штату Коннектикут. Повернувшись на батьківщину, він через рік завершив навчання в університеті Джона Гопкінса, а 1916 року, гнаний страхом, що великий Фрейд може загинути від авіаційної бомби, подався до війни. В житті кожного з нас є пора, яку ми згадуємо з особливою любов'ю, пора героїчних звершень, і саме таким був той час для Діка Дайвера. Тоді він ще не здогадувався про силу власного магнетизму і вважав, що взаємна симпатія і приязнь є основою стосунків у кожному здоровому людському товаристві. Ще в Нью-Хейвені хтось його назвав Щасливець Дік, і це прізвисько. Запам'яталося йому. Ти щасливець, Дік, щасливець, мурмотів він собі під ніс, кружляючи по кімнаті, у відблисках останнього полум'я з груби. Ти знайшов таки те, що треба, друже. Ніхто не знав, де треба шукати, а ти прийшов і знайшов. На початку 17-го року, коли з вугіллям стало зовсім сутужно, Дік почав опалювати кімнату підручниками, їх у нього зібралося не менше сотні. Та щоразу кидаючи підручнику грубу, він відчував радісне піднесення, бо знав, що увібрав у себе зміст тієї книжки і навіть через п'ять років зміг би скласти її конспект, якщо на той час вона ще буде чогось варта. Коли килимок з підлоги, накинутий на плечі, вже не рятував від холоду, він сідав перед грубою і спалював підручники з тією безтурботністю вченого. Яка найбільш близька до райського блаженства, безтурботністю, що, однак, як ми побачимо далі, скоро мала скінчитися. А поки що йому гріх було б нарікати на життя неабиякою мірою завдяки здоров'ю, загартованому вправами в спортивному залін Юхейвена та купаннями в зимовому Дунаї. В кімнаті він жив з Елкінсом, другим секретарем посольства. Іноді до них навідувалися дві гарненькі дівчини. Гостини ці зводилися, однак, до чаювання, так само, як і його нечасті візити до посольства. Спілкування з Едом Елкінсом уперше примусило його засумніватися в глибині власних розумових процесів, йому здавалося часом, що вони не так уже й відрізняються від тих, що точаться в голові Елкінса. Елкінс, який міг назвати всіх захисників нюхейвенської футбольної команди за останні 30 років? А щасливцеві Діку ніяк не можна бути таким от самовдоволеним піжоном. Він кепкував із себе за такі розумування, називав їх гучними фразами і американськими витребеньками, бо вважав марнослів'я, не підкріплене працею мозку, чисто американською рисою. Але він добре розумів, що цілісність його вдачі пояснюється тільки браком життєвого досвіду. Одного тільки можу тобі побажати, дитино моя, каже фея, чорна паличка. Трояндій Каблуці Теккерея. Трошки нещастя. А іноді він спростовував власні аргументи. Чи ж я винен, що Піт Лівінгстон того дня сховався в роздягальні, і всі ноги виходили, шукаючи його, але так і не знайшли. І стипендію одержав я, хоч і не мріяв про неї, бо не мав ніяких знайомств. Піт був найкращою кандидатурою. Його висунули цілком заслужено, і не він, а я мав тоді ховатися в роздягальні. Може, я й сховався б, якби міг подумати, що маю бодай якісь шанси. А втім, мерсер недаремно внадився до мене того останнього місяця. Його відвідини означали, що і в мене є шанси, і я це знав. І був би останнім дурним, якби сам усе зіпсував, вигадавши собі якийсь комплекс. Після лекцій. Він не раз обговорював це питання з одним молодим інтелектуалом з Румунії, і той його заспокоював. Чи може хтось довести, що комплекс у сучасному розумінні цього слова був у уґоте чи, скажімо, в такої людини, як Юнг? Ти не філософ, романтик, ти вчений. Для тебе головне пам'ять наполегливість, завзяття і передусім здоровий глуст. Невміння правильно оцінювати свої можливості ось що може тобі зашкодити в майбутньому. Один мій знайомий два роки згайнував, щоб вивчити мозок панцерника, сподіваючись, що врешті-решт знатиме про мозок панцерника більше, ніж будь-хто. Я з ним сперечався, переконував, що він, по суті, не розсуває межі людських знань, що вибір його надто довільний. І що б ти думав? Коли він нарешті послав свою працю до одного медичного журналу, йому її повернули. Бо вже підготували до друку статтю іншого автора на ту саму тему. Коли Дік приїхав до Цюріха, його Ахілесових п'ят не вистачило б стонозі, бо все ж їх було задосить. Це були ілюзії вічної сили і вічного здоров'я, і наївна віра в природжену доброту людини, ілюзії цілого народу, брехня багатьох поколінь матерів, які присипляли своїх дітей байками. Ніби на дворі вовків немає, хоч вовки ввили під вікнами їхніх піонерських хатин. Разом з дипломом Дік одержав наказ їхати у Францію в бар сюр оп, де саме формувався неврологічний госпіталь. Там, щоправда, його чекало розчарування. На своїй посаді він мав не стільки лікувати, скільки адмініструвати. А втім, у нього лишалося досить часу. Щоб скласти короткий підручник і зібрати матеріал для ще однієї книжки. Навесні 1919 року він демобілізувався і повернувся. Розділ другий був вологий квітневий день. Довгі хмари ринули навскоси над Альбізгорном, а вода в озері здавалася зовсім нерухомою. Цю ріг чимось нагадує американські міста. Після Франції Дікові бракувало тут чогось, і тільки через два дні він збагнув чого саме французьких сліпих вуличок, за якими, здавалося, вже немає нічого. В Цюріху Усе нагадує про те, що лежить за межами цюріха. Від гостроверхих дахів погляд сам собою переходить на гірські пасовиська. І ти ніби чуєш подзеленкування дзвіночків, а над тими схилами здіймаються вищі, височіють вершини, і все життя ніби поривається вгору до блакитного, як на поштовій листівці, неба. Альпійська країна. Батьківщина іграшок та фунікулерів, каруселей та тонкоголосих курантів була якась нереальна і несправжня тут не відчувалося під ногами землі, як у Франції, де виноградні кущі ростуть у тебе з під ніг. Колись, пробувши кілька днів у Зальцбургу, Дік відчув, що тоне в столітніх хвилях купленої та запозиченої музики. Тепер у Цюріху, в університетських лабораторіях, Досліджуючи кору головного мозку, він сам собі здавався вже іграшкарем, а не тим поривчастим хлопцем, який два роки тому вихором вривався у старий учбовий корпус університету Джона Гопкінса, анітрохи не збентежений іронічним поглядом величезного христа у вестибюлі. І все таки він вирішив ще на два роки залишитися в Цюріху зумівши гідно оцінити працю іграшкарів, яка, вимагаючи виняткової точності, виховує і виняткове терпіння. Тепер він їхав до клініки Домлера на Цюріхському озері навідати Франца Грегоровіуса. Франц був невропатологом і мешкав при клініці. Родом він був із Західної Швейцарії, віком на кілька років старший від Діка. Він уже чекав гостя на трамвайній зупинці, ефектна демонічна постать, такий собі каліостро, але з очима святого. Франц належав до третього коліна династії Грегоровіусів. У машині він попросив Діка. Розкажіть, як ви воювали, чи змінила вас війна? Зовні начебто ні. Теж бездумне і вічно молоде американське обличчя, хоча й знаю, що бездумності вам не закинеш. Я війни не бачив, Франц. Хіба це не ясно було з моїх листів? Це не істотно. Ми тут лікуємо від контузії людей, що тільки здалеку чули гуркіт повітряного нальоту. І навіть таких, що знають про це тільки з газет. Ні синітниця якась. Може, й так, Дік, але наша клініка для пацієнтів багатих, і ми таких слів не вживаємо. А тепер признайтеся ви приїхали заради мене чи заради тієї американки? Вони скоса глянули один на одного. Франц загадково всміхнувся. Звичайно, я спочатку читав усі листи, мовив він басом по діловому. А коли її справи пішли на краще, я перестав розпечатувати їх, бо вирішив, що це вже буде нечемно. Вважайте, що ви її поставили на ноги. То вона одужала? спитав Дік. Цілком? Вона була під моїм постійним наглядом. Мені доручають майже всіх хворих з Англії та Америки. Вони звуть мене доктором Грегорі. Я поясню вам, як усе вийшло з цією дівчиною, сказав Дік. Я бачив її, власне, тільки один раз, коли приїхав попрощатися з вами перед від'їздом до Франції. Я тоді вперше надягнув військовий мундир і почувався страшенно ніяково. Першим віддавав честь рядовим і таке інше. А чому ви сьогодні не в мундирі? Сьогодні, господи, та я вже три тижні як демобілізувався. Тож слухайте попрощавшись з вами, я пішов до тієї споруди над озером. Де залишив свій велосипед? До кедрової альтанки. Вечір був чудовий місяць уповні над тією вершиною, над кренцегом. Попереду йшла медсестра з якоюсь дівчиною. Я навіть не подумав, що ця дівчина може бути пацієнткою. Наздогнавши її, я спитав у медсестри, у котрій відходить трамвай, і далі ми пішли разом. Дівчина здалася мені найвродливішим створінням у світі. Вона й тепер така. Вона сказала, що вперше бачить американський мундир. Ми побалакали трохи і розійшлись. Він примовк, вдивляючись у знайомий краєвид, а тоді додав Тільки я не такий загартований, як ви, Франц. Завжди, коли я бачу таку гарну оболонку, мені прикро думати про те, що під нею сховано. Оце й усе наше знайомство, а потім почали надходити листи. Це знайомство її врятувало, патетично виголосив Франц. Воно викликало радикальну зміну в її стані. Власне, тому я й покинув сьогодні всі свої справи і подався вам назустріч. Перше ніж ви побачитеся з нею, нам треба докладно все обговорити. До речі, щоб мати цю можливість, я відпустив її до цюриха за покупками. Голос його переможно дзвенів. Відпустив без медсестри з іншою, не такою врівноваженою хворою. Я пишаюся цим успіхом і дуже радий, що завдяки випадку ви стали моїм помічником. Машина мчала понад Цюрихським озером, а по другий бік шосе розлягалася родюча долина, де серед зелених пасовиськ на невисоких пагорках ліпилися мальовничі шале. Сонце випливло в блакитне море небес. І перед ними раптом засяяла Швейцарія в усій своїй красі, з її мелодійними веселими звуками, з її свіжими, чистими пахощами бадьорості і здоров'я. Заклад професора Домлера складали три старі корпуси і два нові, на схилі невеликого узвища понад озером. Заснований десять років тому, У полі якісь люди громадили солому. Між деревами на території клініки гуляли хворі в супроводі медсестер, які, зачувши наближення машини, застережливо вимахували білим прапорцем. Франц приповадив Діка до свого кабінету і попросив дозволу на півгодини вийти. Лишившись на самоті, Дік походжав по кабінету, намагаючись скласти собі уявлення про Франца з безладдя, що панувало на його письмовому столі, з його книжок, з книжок його батька та діда, які вони написали самі чи придбали нарешті з великого зричневим відливом фотопортрета батька, що за священним швейцарським звичаєм висів на стіні. В кабінеті було накурено. Розчинивши двері на терасу, Дік впустив усередину скисне сонячне проміння, і раптом думки його. Заполонила та хвора дівчина. За вісім місяців він отримав від неї з півсотні листів. У першому вона ніяково пояснювала, що бере приклад з американських дівчат, які пишуть листи незнайомим солдатам, що його прізвище і адресу дав їй на її прохання доктор Грегорі. Вона сподівається, що не дуже докучатиме йому, якщо час від часу надсилатиме кілька слів з побажанням здоров'я. Успіхів і так далі, і таке інше. В першому посланні неважко було впізнати стиль, запозичений із зайчика-побігайчика та облудниці моллі, сентиментально розважальних епістолярних романів, якими в той час захоплювалася вся Америка. Проте на цьому схожість кінчалася. Листи поділялися на дві групи. Ті, що надходили до перемир'я, мали виразно патологічний характер. Решта ж аж до найостанніших, писалися цілком здоровою людиною, що поступово виявляла все багатство своєї натури. В останні нудні місяці в барсюр Обі, Дік уже чекав цих листів нетерпляче, а втім, навіть між рядків перших послань, він читав більше, ніж було доступно францеві. Монкапітен, побачивши вас. Я подумала, що ви дуже вродливий чоловік, і вам пасує військовий мундир. А ще я подумала мені начхати і по французькому, і по німецькому. Я вам теж сподобалася, але це я вже чула не раз набридло. Якщо ви знову приїдете сюди, з отими ницями і злочинними намірами, які зовсім не личать джентльменові. То нарікайте самі на себе. А втім, ви, здається, сумирніший від інших. І взагалі нагадуєте великого пухнастого кота. Мені особисто подобаються лише тихі хлопчики. А ви тихий. Я десь таких уже зустрічала, тільки не пам'ятаю де. Не гнівайтеся на мене. Це мій третій лист до вас. Я його або відправлю зразу, або не відправлю зовсім. Я часто думаю також про місячне сяйво, і в мене знайшлося б скільки завгодно свідків, якби мене випустили звідси. Мені сказали, ніби ви теж лікар, але поки ви кіт. Це не суттєво. Мені страшенно болить голова. Тож ви не гнівайте, що я гуляю, мов остання якась із білим котом. Сподіваюся, ви розумієте. Я володію трьома мовами. А з англійською чотирма і могла б придатися вам як перекладачка, якби ви забрали мене до Франції, я певна, що впоралася б, якби всіх позв'язували ременями, як у середу. А сьогодні субота, і ви далеко. І, може, вас уже вбили. Приїздіть до мене знов коли-небудь. Капітане Дайвер, я знаю, з такими нервами, як у мене, длубатися в собі не можна. Але я хочу, щоб ви знали про мене все. Минулого року чи й не минулого, в Чикаго я дійшла до того, що вже не могла розмовляти із слугами і виходити на вулицю, і все чекала, щоб мені хтось пояснив, що зі мною коїться. Хтось же мусив мені пояснити. Адже сліпого не кидають посеред вулиці. Але ніхто не казав мені всієї правди тільки наполовину, а в мене в голові все так плуталося, що я вже не знала навіть, скільки буде двічі по два. Знайшовся тільки один француз, офіцер, що все зрозумів. Він подарував мені квітку і сказав, що вона ще менша і ще недосвідченіша. Ми заприязнилися, а потім він її відібрав. Мені ставало дедалі гірше, але ніхто нічого не пояснював, тільки співали мені пісеньку про Жан Дарк, а я ображалася і плакала, бо тоді ще мала голову на плечах. Мені радили займатися спортом, але я не хотіла. Потім я вийшла з дому і пішла бульваром Мічиган, Ішла довго довго, але за мною послали машину і наздогнали. Я не хотіла сідати в машину. І мене затягли силоміць, а там були й санітарки. Відтоді я вже помалу почала розуміти, бо побачила, як воно буває в інших. Отож тепер ви знаєте все. Тут я ніколи не одужаю, бо лікарі не дають мені спокою і все розпитують про речі, які мені треба забути і не згадувати. Через те я сьогодні написала татові, щоб приїхав і забрав мене звідси. Я дуже рада, що вам подобається ваша робота. Напевно, це дуже цікаво оглядати людей і відпускати їх додому. А це з іншого листа. Ви могли б пропустити один огляд і написати мені листа. Мені нещодавно надіслали грамофонні пластинки із записами уроків, щоб я не забувала, а я їх усі побила. І через це доглядальниця зі мною не розмовляє. Пластинки були англійські, і вона все одно нічого не розуміла. В Чикаго один доктор сказав, що я симулянтка, себто він хотів сказати, що я шосте близня, а він ще ніколи таких не бачив. Але я на той час знавісніла вже по справжньому, тож мені було однаково. А коли я навіснію, мене ніщо не обходить. Хай навіть кажуть, що в мені сидить мільйон дівчат. Ви того вечора казали, що навчите мене грати, а я гадаю, кохання, це найголовніше або мусить бути найголовнішим. В усякому разі, я дуже рада, що лікарський огляд забирає у вас весь вільний час. Ваша Ніколь Уоррен були інші листи, в яких безпорадні цезури утворювали тривожні ритми. Дорогий капітане Дайвер, пишу вам тому, що немає до кого звернутися, і мені здається, що коли навіть така хвора людина, як я, бачить усю безглуздість свого становища, то вам це ясно напевно. Моя душевна недуга вже минула, цілковито розбивши і зламавши мене. Саме цього тут, видно, і домагалися. Мої родичі кинули мене на призволяще, і я вже не чекаю від них ні допомоги, ні співчуття. Я більше не можу витримати, подальше перебування тут остаточно доконає мене і взагалі це марнування часу, бо всі чудово розуміють, що голову мою вилікувати неможливо. Я опинилася в цьому закладі. Який є, власне, будинком для напівбожевільних, тільки тому, що ніхто не наважився сказати мені правду. Якби я спочатку все знала, як знаю тепер, то я б усе витримала, вистачило б сили, але ті, що повинні були відкрити мені очі, не схотіли цього зробити. А тепер, коли я вже все знаю і заплатила за це знання такою дорогою ціною, вони і не думають відмовлятися від своїх собачих звичок і наполягають, щоб я думала як раніше. А надто один тут старається, та в нього нічого не вийде. Я страшенно самотня, мені тяжко без друзів і рідних, які лишилися далеко за океаном, але я не знаходжу собі місця, тиняюся, сама не своя. Якби ви могли влаштувати мене перекладачкою. А я вільно володію французькою і німецькою, досить добре італійською і більш-менш пристойно іспанською, або в санітарний загін, або. Доктор Грегорі дав мені вашу фотокартку. Ви на ній не такий гарний, як у мундирі. Зате молодший. Мон капітен, Дуже приємно було отримати від вас листівку. Я з цікавістю дізналася, що ви нещадні до недосвідчених медсестер. Будьте певні, я добре зрозуміла ваш натяк. А я гадала, коли побачила вас. Що ви не такий, як усі. Дорогий капітане, сьогодні я думаю так, а завтра інакше. В цьому все моє лихо, а ще в тому, що мені кортить робити всім на зло, і я ні в чому не знаю міри. Чи не порадите ви мені якого небудь психіатра? Тут усі лежать у ваннах і співають грайся, розважайся у своїм садочку, але я не маю. Ні свого садочка, ні розваг, ані надії на те, що колись їх матиму. Вчора в кондитерській вони знову взялися за своє. Я була б стукнула того типа вагою, але мене стримали. Більше я вам не писатиму в голові все плутається. Потім місяць не було листів і раптом перелом Поволі повертаюся до життя. Дивлюся на квіти, на хмари. Війна скінчилася, і я, власне, і не усвідомлювала, що була війна. Ви такий добрий і напевно дуже розумний, хоча й схожий, на білого кота. А втім, цього не видно з тієї фотокартки, яку мені дав доктор Грегорі. Сьогодні була в Цюріху. Яке це дивне почуття знову побачити місто? Сьогодні їздила до Берна. Не місто а казка на кожному кроці годинники. Сьогодні ми ходили на гору високо, високо, аж туди, де ростуть едельвейси. Тепер листи надходили не так часто, як раніше, але він на всі відповідав. Якось вона написала я так хочу, щоб хтось закохався в мене, як закохувалися давно ще до моєї хвороби. Але, мабуть, про таке мені ще годі мріяти. Проте, коли Дік чомусь запізнювався з відповіддю, в листах її палахкотіла тривога, схожа на безтямну тривогу кохання. Певно, я набридла вам. Тепер я розумію, що виходила за межі. Цілу ніч не давала заснути думка, що ви захворіли. Дік і справді хворів на інфлуенсу, і після хвороби ще довго ходив хворий і байдужий до всього, і на листи відповідав тільки звічливості. А потім думки про Ніколь витіснила цілком реальна постать штабної телефоністки, що прибула до барсюр Оба з Вісконсіна. Вона мала червоні, як на рекламному плакаті уста, і в офіцерській їдальні була відома під прізвиськом Штучка з ручкою. Франс, статечний і самовпевнений, повернувся до кабінету. Дік знову подумав, що з Франса. Вийшов би чудовий клініцист. Ти радий, що їх він виголошував перед медсестрами і пацієнтами, то лунким і мелодійним, то уривчасто різким голосом ішли не від надміру нервової енергії, а від його безмежного, хоча й нешкідливого марнославства. Свої справжні почуття він умів тамувати і тримати при собі. Тож продовжимо про цю дівчину, Дік, сказав він. Я дуже хочу побачити. Розділ третій. Приблизно півтора роки тому доктор Донлер почав отримувати з Лозанни досить розпливчаті листи від містера Девре Уоррена із чикагської родини Уорренів. Доктор Домлер призначив, якого дня йому з'явитися, і містер Уоррен прибув до клініки із своєю. Шістнадцятирічною дочкою Ніколь. Дівчиною явно хворою. На час розмови містера Уоррена з лікарем, медична сестра, що супроводжувала дівчину, повела її на прогулянку. Уоррен, напрочуд вродливий чоловік років сорока, був зразковим представником американської нації, високим, плечистим, ставним, вельми ефектним чоловіком, як казав потім. Доктор Домлер Францеві. Його великі сірі очі були трохи запалені від веслування під яскравим сонцем на Женевському озері. Поводжені вгадувався сибарит, що знає життя тільки в найприємніших його проявах. Розмовляли вони німецькою мовою, як виявилося, гість здобув освіту в Геттінгені. Він був помітно схвильований. Нервувався. Доктор Домлер, у моєї дочки щось не гаразд із психікою. Я показував її десяткам фахівців, наймав найкращих доглядальниць. Вона пройшла кілька курсів лікування, але ніщо не допомагає, і стан її мене дуже непокоїть. Мені порадили звернутися до вас. Чудово, сказав доктор Домлер. Розкажіть про хворобу з самого початку. Початку власне немає. Наскільки мені відомо, в нашій родині душевнохворих не було ні з мого боку, ні з боку дружини. Дружина померла, коли Ніколь було одинадцять років, і відтоді я був для неї батьком і матір'ю. Батьком і матір'ю водночас. Він розчулено вимовив ці слова. На його очах виступили сльози. І доктор Домлер аж тепер почув, що від нього злегка тхне спиртним. Вона була чарівною дитиною. Всі нестямно любили її геть усі, хто її знав весела, розумна, жвава, як іскорка, любила читати, малювати, танцювати, грати на роялі. Дружина казала, що вона єдина з наших дітей, ніколи не плакала ночами. У мене є ще старша дочка, був і син. Він помер маленьким, але Ніколь була. Ніколь. Ніколь була. Він затнувся, і доктор Домлер підказав цілком нормальною, здоровою, життєрадісною дитиною. А то дитиною. а то ж, цілком. Доктор Домлер чекав. Містер Уоррен похитав головою, скрушно зітхнув, глянув скоса на доктора Домлера. І знову втупив погляд у підлогу місяців вісім тому, чи шість, а може й десять, ніяк не пригадаю, де ми жили тоді. Вона почала поводитись якось дивно, незвично. Старша дочка перша звернула на це увагу і сказала мені А я не помічав нічого, для мене Ніколь була така ж сама, як і завжди. Пояснив він квапливо, ніби виправдовуючись. Така сама мила й ласкава дівчинка. Поки не стався цей випадок із камердинером. Ага, сказав доктор Домлер і кивнув сивою головою, ніби він, як Шерлок Холмс, знав, що в цьому місці обов'язково з'явиться камердинер саме камердинер, а не хтось інший. Я мав камердинера, він прослужив у мене багато років, до речі. А в чому саме вона його звинувачувала? Отож би є, що лікарі не могли домогтися від неї нічого конкретного. Вона мовчала і дивилася на них так, ніби вони самі повинні все знати. Очевидно, вона приписувала йому якісь брудні наміри це поза сумнівом розумію. Мені, звісно, доводилося читати про самотніх жінок яким вижається чоловік під ліжком і таке інше, але звідки це могло взятись у Ніколь? Від залицяльників у неї відбою не було, ми тоді жили на своїй віллі, в Лейкфоресті, це дачна місцевість під Чикаго. Ніколь цілими днями грала з хлопцями в гольф і в теніс, і багато хто з них був закоханий у неї по вуха. Поки Уоррен розповідав усе це. Старий сухенький і зморщений доктор Домлер раз у раз повертався думкою до Чикаго. Замолоду його запрошували туди, пропонували доцентуру в Чикагському університеті, і якби він пристав на ту пропозицію, то, можливо, був би тепер багатою людиною, мав би власну клініку і не задовольнявся б тепер жалюгідним пакетом акцій. Але він не наважився. Коли він уявив собі американські простори, безмежні лани, розлогі прерії, його власні знання видалися йому, як на такі масштаби, надто мізерними. Але він тоді багато прочитав про Чикаго, про могутні феодальні династії арморів, палмерів, філдів, крейнів, уорренів, свіфтів, маккорміків, А згодом у нього побувало чимало пацієнтів. Із цих кіл Чикаго і Нью-Йорка. «Їй дедалі гіршало, розповідав Уоррен. Почалися напади, після яких вона зовсім заговорювалася. Старша сестра іноді записувала її слова. Ось гляньте. Він простяг домлерові згорнутий аркушик паперу здебільшого про чоловіків, які нібито її переслідують. Тут і наші знайомі, і випадкові люди. Потім він повів мову про муки й страждання, яким їх довелося зазнати, про жахливе становище сім'ї, яку спіткало таке лихо, і про марні спроби лікування в Америці. Кінець кінцем, повіривши, що її може зарадити зміна оточення, він не злякався підводної блокади і повіз дочку до Швейцарії. На американському крейсері. Гордовито пояснив він. Це було не так то легко влаштувати, але допоміг щасливий збіг обставин. І принагідно хочу додати, він скромно всміхнувся, що за грошима, як кажуть, діло не стане. А вже ж, — сухо погодився доктор Домлер. Він намагався зрозуміти, навіщо й чому саме цей чоловік бреше йому. А якщо й не бреше. То чому віє такою нещирістю від цієї розмови, від елегантної постаті в костюмі вільного крою, що так невимушено вмостилася в кріслі? Там на дворі під лютневим небом справжня трагедія, пташка з перебитими крильцями, а тут щось удаване, роблене і нещире? А тепер я хотів би поговорити кілька хвилин з вашою дочкою. Сказав доктор Домлер, переходячи на англійську мову, неначе це могло зблизити його з Уорреном. Через кілька днів після того, як Уоррен, залишивши дочку в клініці, повернувся до Лозанни, Доктор Домлер і Франц написали в історії хвороби НІКОЛЬ Діагноз – ШИЗОфреніЯ. Хвороба в стадії загострення. З тенденцією до погіршення. Ляк перед чоловіками неприроджений, а є симптомом захворювання. На даному етапі прогноз неясний. І з дедалі більшим зацікавленням вони почали чекати других відвідин містера Уоррена, який обіцяв з'явитися найближчим часом. Мердинер містера Уоррена відповів йому, що містер Уоррен сьогодні від'їздить до Америки і саме спаковує речі. Але на думку про те, що 40 швейцарських франків за телефонну розмову будуть записані на рахунок клініки, в жилах доктора Домлера скипіла кров тюльрійських гвардійців, і містерові Уоррену довелося підійти до телефону. Ви мусите приїхати, це конче потрібно. Від цього залежить здоров'я вашої дочки, інакше я знімаю з себе будь-яку відповідальність. Але ж, докторе, ви лікар, вам і карти в руки, мене терміново викликають додому. Доктор Домлер ніколи ще не розмовляв з людьми з такої відстані. Та все ж він виголосив свій ультиматум так твердо. Що наляканий американець здався. Через півгодини після своєї другої появи в клініці Уоррен не витримав, могутні плечі під спортивним піджаком затрусилися від здушених ридань, очі почервоніли, як Женевське озеро під призахідним сонцем, і Домлер з Францом почули жахливе визнання. Я сам не знаю, як воно сталося, хрипко вимовив він. Сам не знаю. Вона була ще дитиною, коли померла її мати, і щоранку вона приходила до мого ліжка, іноді навіть засинала в мене під боком. Я так жалів бідолашну дитину. Ну, а згодом ми почали подорожувати разом, сидячи в машині чи в купе поїзда, завжди трималися за руки. І вона мені наспівувала пісеньки. Іноді ми казали одне одному Ну ми сьогодні не дивитися ні на кого. Нехай цей день належить тільки нам. Крім нас із тобою ніхто на світі не існує. В голосі його забринів сарказм. Люди казали, яка зворушлива любов між батьком і дочкою. Розчулювалися до сліз. Ми були як закохані, а скінчилося тим, що стали коханцями. Після того, як це сталося, я ладен був застрелитися. Та, видно, такі мерзенні виродки, як я, на таке нездатні. А потім що? спитав доктор Домлер, знов вертаючись думкою до Чикаго і згадуючи лагідного блідого добродя в пенсне. Який так уважно придивлявся до нього в Цюріху тридцять років тому. Це тривало далі. О, ні, ні. Вона. Вона зразу немовби закам'яніла, тільки казала нічого, нічого, татку, забудьмо нічого. Чи були якісь наслідки? Ні. Він судорожно схлипнув і кілька разів висякався в хусточку. Але досить і тих. Що маємо тепер? Вислухавши розповідь, доктор Домлер відкинувся на спину свого глибокого крісла, цього неодмінного атрибуту буржуазного існування і подумки мовив: Селюк, чи не вперше за двадцять років, живши такий не Розділ четвертий. Тепер ми вже все знали, вів далі Франц. Домлер сказав Уорренові, що візьметься лікувати дочку за умови, що той розлучиться з нею на довгий час, принаймні на п'ять років. Уоррена, після його сповіді найбільше, здається, хвилювало, чи не дійде ця історія до Америки. Ми опрацювали план лікування і почали чекати наслідків. Особливих підстав для оптимізму ми не мали, як ви знаєте, процент одужень, навіть так званих одужень у соціальному аспекті в цьому віці вкрай низький. Перші листи справляли гнітюче враження, погодився Дік. Так так, і при тому були такі типові я навіть вагався, чи відсилати перший лист. Та потім вирішив нехай Дік знає, що ми тут робимо, що ми не сидимо, згорнувши руки. Я вдячний вам за те, що ви відповідали їй. Це справжня великодушність. Дік зітхнув. У неї таке чарівне личко. Вона мені надіслала кілька своїх знімків, і потім я там цілий місяць сидів без діла, зрештою, я ж їй нічого особливого не писав, твердив тільки будь розумною дівчинкою і слухайся лікарів. І цього вистачило. Головне, що десь поза клінікою з'явилася людина, про яку вона могла думати. Адже доти в неї нікого не було, окрім старшої сестри, з якою вона, видно, не дуже близька. До того ж її листи давали нам цінний матеріал, допомагали стежити за перебігом хвороби. Що ж я радий. Ви розумієте, як це сталося? У неї розвинувся комплекс провини. Вона вважала себе співучасницею, але само по собі це не так істотно, хіба що дає уявлення про загальну цілісність натури і силу характеру. Отже, спочатку той шок. Потім вона потрапляє до пансіону і там, слухаючи дівочі розмови, піддається інстинктові самозбереження, починає переконувати себе, що ніякої провини за нею немає. А звідси вже тільки один крок до ілюзорного світу, де всі чоловіки затівають проти тебе лихе, і чим більше їх любиш і довіряєш їм, тим вони підступніші. Чи згадувала вона будь-коли безпосередньо про ну, про той жах? Ні. І, щиро кажучи, коли стан її почав нормалізуватися, це було десь у жовтні. Ми спершу навіть розгубилися. Якби їй було років тридцять, можна було б спокійно чекати, поки вона сама пристосується до життя, але, зважаючи на її молодість, ми побоювалися, щоб вона не лишилася внутрішньо скаліченою назавжди. Отож доктор Домлер сказав їй одверто Тепер усе залежить від вас самої. Ви ні в якому разі не повинні вважати, що життя для вас у чомусь скінчилося, навпаки, воно тільки починається і таке інше. Розумові дані в неї чудові. Покладаючись на це, він навіть дав їй почитати Фрейда небагато, тільки засади. І вона зацікавилася та що там казати, ми тут усі її любимо, але в неї замкнута вдача, додав він і запнувся. Хотілося б знати, чи немає в її останніх листах, надісланих з Цюріха, чогось такого, що проливало б світло. На її настрої, плани, на майбутнє. Дік на хвильку замислився. Важко сказати якщо хочете, я привезу ці листи. По-моєму, в них відчувається надія і цілком жадоба до життя. Іноді вона згадує про минуле, як згадують про нього люди, які побували в ув'язненні і в яких важко зрозуміти, про що саме йдеться, про злочин, в'язницю чи те й те разом. Та й зрештою. Хто я для неї? Витвір, уява, манекен. Я чудово розумію ваше становище і хочу ще раз висловити нашу вдячність, тому, власне, я й хотів побалакати з вами перше, ніж ви зустрінетесь з нею. Дік засміявся. Гадаєте, вона зразу кинеться мені на шию? Не в тому річ. Я прошу вас, щоб ви були з нею обережні. Чоловіки вашого складу подобаються жінкам, Дік. Тим гірше для мене. Ну, гаразд, гаразд. Я буду з неї не тільки обережний, а й спробую викликати в неї відразу. Наїмся часнику перед зустріччю. Прийду Неголений. От побачите, вона ще ховатися від мене буде. Ні, ні, тільки не часник. Франц вжахнувся, серйозно сприйнявши його слова. Так і кар'єру зіпсувати можна. А втім, ви, здається, жартуєте. Я можу навіть накульгувати. Франц весело засміявся, але він бачив, що цього разу Дік не жартує. Звучить непогано і суто по американському, сказав він. У нас усе не так просто. Він підвівся і підійшов до балконних дверей. Звідси я бачу цюріх. Он вежа Гросмюнстера. Під ним у склепі похований мій дід. Напроти за мостом. Могила мого предка. Лафатера, який не хотів, щоб його ховали в церкві, поряд статуя іншого предка, Генріха Пестолотці, і пам'ятник докторові Альфреду Ешеру. А над усім цим височить цвінглі. В мене завжди перед очима цілий пантеон героїв. А вже ж, Дік підвівся з крісла. Я просто розхвалився без міри. Насправді ж. Я ще й першого кроку не ступив, але плани в мене є. Американці у Франції всі як один рвуться додому. Але я не поспішаю. Офіцерську платню мені видаватимуть до кінця року при умові, що я відвідуватиму лекції в університеті. Зважте, до речі, на щедрість і завбачливість нашого уряду в справі вирощування геніїв. Наприкінці року я поїду на місяць додому, побачуся з батьком. А потім повернуся сюди. Мені тут запропонували місце. Де? У ваших конкурентів. В клініці Гіслера. В Інтерлакені. Тримайтеся від них подалі, застеріг Франц. У них там за рік змінилося кільканадцять молодих лікарів. Гіслер сам психопат, а в клініці порядкує його дружина із своїм коханцем. Це, звичайно, між нами. А як же ваші американські плани? посміхнувся Дік. Пам'ятаєте, ми хотіли разом податися до Нью-Йорка і відкрити там найсучаснішу клініку для мільярдерів? Ет, студентські мрії. Обідав Діку Франца в товаристві його дружини і маленького песика, від якого тхнуло паленою гумою в їхньому котеджі на краю території клініки. Діка щось гнітило. Не дух ощадливості, що панував тут, і не фрау Григоровіус, що виявилася саме такою, якою він і уявляв собі, а оте несподіване зауваження францових обріїв, з чим сам Франц, очевидно, вже змирився. Для Діка сенс аскетизму полягав у зовсім іншому. Аскетизм міг сприяти досягненню мети. Міг бути навіть джерелом утіхи, якщо супутником його є слава. Але він ні за що не погодився б перекроїти своє життя до розмірів успадкованого костюма. Домашнім звичкам Франца та його дружини в плісняві вмебльованого затишку бракувало свободи і романтики. Після місяці у Франції. Розмах і щедрість, що їх виявляла Америка, позбуваючись воєнних запасів, вплинули на Дікове світосприймання. До того ж, він усвідомлював, що подобається людям і чоловікам, і жінкам, і, може, саме інстинктивне побоювання того, що це може зашкодити цілеспрямованій людині, спонукало його повернутися в самісінький центр швейцарського. Годинникового циферблата. Кете Грегоровіус мліла від його компліментів, переймаючись вірою у власні чари, а він сидів, як на жару. Його дратував цей пропахлий капустою дім, і водночас він лютився на себе за нетерпимість, якої раніше в собі не помічав. О Господи. Невже і я такий, як усі, думав він згодом. Прокинувшись серед ночі, невже і я такий, як усі. Неслушні почуття, як на соціаліста, але цілком слушні, як на того, хто обрав собі одну з найдивовижніших професій у світі. А суть була, власне, в тому, що в Дікові вже почалася переоцінка цінностей молодості. Процес, коли вирішується питання, варто чи не варто вмирати за те, у що вже не віриш. у тыщи раздел пятый Яскраве світло з розчинених дверей заливало веранду головного корпусу. Темно було тільки там, де чорні тіні від простінків, зливаючись із химерними тінями від металевих крісел, спадали вниз, на клумби з гладіолусами. Постать міс Уоррен спочатку мелькала серед інших, що сновигали з кімнати до кімнати, потім чітко вималювалась на дверях. Щойно вона помітила Діка. Світло впало на її обличчя, коли дівчина ступила на терасу, і вона винесла світло з собою. Вона йшла, ніби танцюючи, цілий тиждень у її вухах бриніла пісня літа з його розпащилим небом і яскравими затінками. А коли з'явився Дік, ця пісня зазвучала так лунко й переможно. Що дівчині самій захотілося співати. Як поживаєте, капітане? спитала вона, насилу відриваючи погляд, що немов потонув у його очах. Може, посидимо тут? якусь мить вона постояла, озираючись довкола, не наважуючись знов заглянути йому в очі. Сьогодні тепло, як у Якась жінка вийшла слідом за нею. Огрядна коротуха закутана в шаль. І Ніколь відрекомендувала її Дікові Сеньора. Франц залишив їх, пославшись на якісь справи, і Дік зсунув три крісла. Чудова ніч, сказала сеньора. Чудова, підтвердила Ніколь і обернулася до Діка. Ви надовго сюди? Цебто в Цюріх?» Надовго. Перша по справжньому весняна ніч, зауважила сеньора. Наскільки ж? Принаймні до липня. А я їду звідси в червні. Червень тут чудова пора, озвалася сеньора. Червень ви краще перебудьте тут, а виїздіть у липні, коли розпочнеться спека. А куди ви поїдете? спитав Дік у Ніколь. Ще не знаю. Ми поїдемо вдвох із сестрою. Хочеться, звичайно, куди небудь туди, де вирує справжнє життя. Адже я згайнувала стільки часу. Та, може, мені порадять спершу пожити на тихому курорті, скажімо, на комо. Чому б і вам не приїхати на комо? Ах, комо. почала сеньора. З відчинених дверей долинув вступ до легкої кавалерії зупи. і Ніколь... Скориставшись з нагоди, підвелася, Дік подивився на дівчину, і молодість та краса її так вразили його, що він аж задихнувся від раптової хвилі почуттів. Вона всміхнулася зворушливою усмішкою, в якій була вся розгублена і безпорадна молодість світу. Під таку гучну музику важко розмовляти, може. Погуляємо трохи, бо насноче, сеньора. Добраніч добраніч. Вони зійшли на стежку, яка через кілька кроків пірнула в тінь. Ніколь узяла Діка під руку. У мене є кілька пластинок, сестра надіслала з Америки, сказала вона. Коли ви ще приїдете сюди, я їх поставлю. Я знаю тут одну місцинку, де можна завести патефон. І ніхто не почує. То буде чудово. Ви знаєте, індостан? тривожно спитала вона. Мені подобається, я раніше не чула. А ще в мене є вони не діти вже, повірте, і коли ти плачеш, я радію. Ви, напевно, танцювали під усі ці речі в Парижі. Я в Парижі не був. Йому весь час хотілося дивитися на її кремову сукню. Що здавалася то блакитною, то сірою, коли вони йшли між дерев, на її волосся, що ніби аж світилося. Щоразу, коли їхні погляди зустрічалися, вона ледь усміхалася, Я тепер можу робити все, що хочу, сказала вона. В мене є ще дві пластинки, вони вам сподобаються. Завжди, хоч доки вернуться корови, і прощавай, Олександре. Наступного разу, через тиждень, він трохи запізнився, і Ніколь уже чекала його на стежці, що вела від Францевого котеджу до головного корпусу. Відкинуте щола волосся вільно спадало їй на плечі. І, здавалося, ніби її обличчя оце щойно відкрилося світові чи ніби вона вийшла з лісу на галявину, освітлену місяцем. Усе таємне і загадково відступилося від неї. Дікові захотілося, щоб за нею не стояло ніякого минулого, щоб вона була дівчина ні звідки, яка просто виникла раптом із темряви. Вона повела його до сховку, де стояв патефон. Вони обійшли флігельок майстерню, видобулися на скелю і сіли під низьким муром. Самі в безкраєму морі нічної темряви. Вони були тепер уже в Америці. Навіть Франц, який вважав Діка всепереможним Лотаріо, що б не здогадався, як далеко вони залинули туди, де пламеніє пал кохання, а зміст життя. То шал єднання, де на побачення я їду, в воді натисни на педаль, і де, коли ти усміхнулась, забув я тугу і печаль. Потім вони зустрічалися десь він до стані, а після того, видно, посварилися, бо зірки на небі плакали, а нам було однаково було нам все одно. І нарешті розійшлися. І серце скриженіло, і вже нема кохання. Ні радості, ні трепету і ні страждання. Тоненькі павутинки мелодій, що єднали втрачені дні з майбутніми надіями, снувалися в темряві швейцарського вечора. Паузи заповнював спів цвіркуна. Потім Ніколь зупинила патефон і сама заспівала. Кинь срібний долар додолу, Накреслить долар срібне коло. Здавалося, вона зовсім не дише, тільки ледь розтулені уста вимовляють слова пісні. Дік рвучко підвівся. Що з вами? Не подобається пісенька? Ні, чому ж подобається. А цієї мене навчила наша куховарка ще вдома. Якби ж то мені розум, якби мені знаття. Зв'язала б з ним, з'єднала б з ним навік своє життя. Подобається. Вона всміхнулася, вкладаючи якнайбільше в цю йому і тільки йому призначену усмішку. Вона всю себе обіцяла йому за таку дрібничку, за іскорку розуміння, за якусь ознаку того, що і в ньому щось озвалося. Вербове віття, густа темрява, крапля по краплі, віддавали їй свої солодкі млосні соки. Вона теж підвелася і, спіткнувшись об патефон, на мить припала до Діка чолом до його плеча. В мене є ще одна пластинка. Ви чули до побачення Летті? Напевно, чули. Повірте, я справді не чув жодної з цих речей. І не знав ніколи міг би він додати Не знав, не нюхав, не пробував на смак. Нічого такого не було в його житті, лише гарячі дівочі щоки в гарячій темряві від людних закутків. У Нью-Хейвені 1914 року дівчина Розділ шостий Коли вони зустрілися знову, був уже травень. Сніданок у Цюріху був уроком обачності, логіка підказувала, що в обраному ним житті немає місця для Ніколь. Проте, коли якийсь чоловік за сусіднім столиком утупився в неї палючим поглядом, що насторожував, як непозначений у лоці й вогонь. Дік обернувся до нього з такою одвертою, хоча й ввічливою погрозою, що той не витримав і опустив очі. Один з тих любителів ловити витрішки, недбало пояснив він Ніколь. Це він до вашої сукні придивляється. Навіщо вам так багато суконь? Сестра каже, ми дуже багаті. Ніяково пояснила вона. Відколи наша бабуся померла. Ну, гаразд, тоді я вам вибачаю. Різниця в роках між ними дозволяла йому тішитися дівочим марнославством, Ніколь. Тим як вона, виходячи, оглянула себе у великому дзеркалі у вестибюлі ресторану, не боячися правди, яку говорить непідкупна амальгама. Дікові радісно було дивитись, як вона бере дедалі більше октав на клавіатурі життя, звикаючи усвідомлювати свою красу та багатство. Він щиро намагався звільнити її від думки, що це, власне, він полагодив її, склеївши заново уламки йому хотілося, щоб життярадісність і впевненість розквітали в ній без його допомоги. Та це було важко. Бо Ніколь відразу складала усе йому до ніг, немов жертовні дари з амброзії та мирти. На початку літа Дік уже розгорнув бурхливу діяльність у Цюріху. Він упорядкував свої статті, додав до них матеріали, зібрані за час військової служби, і тепер завершував свою психологію для психіатрів. Навіть знайшов видавця. Що начебто погодився надрукувати її. Крім того, Дік підшукав бідного студента, який мав пригладити його німецьку мову. Франц вважав, що Дік надто квапиться, але той посилався на скромність обраної теми. Я знаю цей матеріал так, як потім уже не знатиму ніколи, наполягав Дік. Як на мене, він уже давно так і проситься в підручник. Просто досі ніхто не звертав чомусь уваги. На його практичну цінність. Наш фах, на жаль, чомусь приваблює до себе людей трохи надломлених, коли не фізично, то морально, і вони компенсують власні вади, обмежуючись випадками чисто клінічними, практичними. Це дозволяє їм перемагати без боротьби. Вас це не стосується, Франц. Вам цей фах народу написаний. І слава Богу, що вас не збивали з пуття якісь інші нахили. Я, наприклад, став психіатром тільки тому, що одна дівчина в коледжі Святої Гільди в Оксфорді відвідувала лекції з психіатрії. А тепер даруйте за банальну фразу, я не хочу, щоб ідеї, які я маю, потонули в двох, трьох дюжинах пива. Воля ваша, відповів Франс, ви американець, ви можете робити це не боячись за свою професійну репутацію. Але я особисто ворог усіляких популяризацій. Ще, бува, ви почнете писати брошурки під назвою Роздуми для невтаємничених, розжовуючи все так, що читачеві просто не треба буде думати. Якби мій батько був живий Дік, він подивився б на вас отак і пирхнув. Він узяв би цю серветку, згорнув її отак, а це кільце взяв би отак. Франц підняв темне дерев'яне кільце для серветки прикрашене різьбленою головкою вепра, і сказав би В мене таке враження. Потім він би глянув на вас і подумав Ет, шкода слів, і пирхнув би ще раз. І на тому, власне, і скінчився б обід. Сьогодні я сам, задирикувато сказав Дік, але завтра, може, з'являться інші. А тоді вже надійде моя черга згортати серветку, як ваш батько, і пирхати. Франц помовчав трохи, потім спитав Як почуває себе наша пацієнтка? Не знаю. Вже час би знати. Франц гукнув в кухню до дружини. Господи Боже мій, принеси, будь ласка, Дікові ще одну склянку пива. Мені краще більше не пити перед розмовою з Домлером. Ми вважаємо, що передусім слід опрацювати програму. Минув місяць. Дівчина явно закохалася у вас. За звичайних обставин це нас не обходило б, але тут, у клініці, ми не можемо дивитися на це крізь пальці. Я зроблю так, як скаже доктор Домлер, пообіцяв Дік. Але він не дуже вірив, що Домлер зуміє з'ясувати становище, яке йому самому, було ще зовсім неясне. Без будь яких його свідомих зусиль вийшло так, що все тепер залежало від нього. Йому пригадалося, як у дитинстві. Він сховав ключ від шафки із столовим сріблом під хусточками в горішній шухляді комода. Всі відбігали ноги, шукаючи ключа, а він спостерігав цю метушню незворушно, як філософ. Щось схоже він відчував і тепер, коли заходив із Францом до кабінету професора Домлера. Професор Обличчя якого в рамці прямих бакенбардів було прекрасне, як обвита виноградом веранда старовинного будинку, враз обеззброїв Діка. Він зустрічав людей і талановитіших, ніж Домлер, але не було серед них постаті благороднішої. Те саме він знову подумав через півроку, коли побачив Домлера у труні. Веранда спорожніла, виноградний заріст бакенбардів лежав на цупкому крахмальному комірці. Відблиски багатьох битв згасли назавжди, в щілинах очей під тонкими повіками. Добрий день, сер, привітався Дік, виструнчившись по військовому. Професор Домлер спокійно переплів пальці. Франц почав доповідати, як ад'ютант чи секретар доповідає начальникові, та за хвилину начальник урвав його. Ми досягли певних успіхів, лагідно промовив він. Але тепер, доктор Дайвер, нам потрібна ваша допомога. Дік, захоплений зненацька, признався мені самому ще не все ясно. Мене не стосуються ваші особисті висновки, сказав Домлер, але дуже стосується інше. Цей перехідний період, тут він іронічно примружившись, глянув на Франца, а той відповів йому таким самим поглядом треба. Професор відкинувся на спинку крісла і засміявся, і крізь сміх запитав, поблискуючи пильними, сірими очима А може, ви й самі не лишилися байдужі? Дік, розуміючи, що його загнали на слизьке, теж засміявся вона дуже гарна дівчина. До такої вроди не можна лишатись байдужим. Але я не збираюся. Франц хотів був втрутитися. Але Домлер знову зупинив його, спитавши в Діка. То, може, вам краще було б виїхати звідси? Виїхати я не можу. Доктор Домлер обернувся до Франца. Тоді нам доведеться зробити так, щоб виїхала міс Уоррен. Робіть, як вважаєте за краще, професор Домлер? мовив Дік. Становище й справді складне. Професор Домлер, важко, як каліка, що спинається на милиці, підвівся з крісла. Але знайти вихід із цього становища повинен лікар. неголосно вигукнув він. Зітхнувши, він знов опустився в крісло, щоб перечекати, доки стихне гуркіт грому, що заповнив кімнату. Дік бачив, що Домлер. Розсердився не на жарт і не знав, чи зуміє стриматися сам. Коли гуркіт віддалився, Франц докинув нарешті своє слово. Доктор Дайвер, людина тонка й благородна, сказав він, тільки треба, щоб він до кінця усвідомив наше завдання, а тоді я певен він знайде раціональний шлях. На мою думку, Дік може співробітничати з нами тут, на місці. І нікому не треба виїжджати. А ви якої думки? спитав Діка професор Домлер. Дікові ставало дедалі незручніше, але напружена мовчанка, що запала після Домлерових слів, не могла тривати нескінченно. Зненацька він наважився Я, здається, майже закоханий у неї. І навіть думав. Чи не одружитися? Що, що?. вигукнув Франц. Заждіть. зупинив його домлер. Але Франц не хотів ждати. Одружитися і півжиття змарнувати на те, щоб бути при ній лікарем і доглядальницею, і бос. Розділ сьомий Лише надвечір вони домовилися, що Дік має робити далі. Лишаючись уважним і взичливим, він мав поволі віддалятися, щоб, урешті решт зовсім зникнути з обрію. Підвівшись з крісла, Дік мимоволі подивився у вікно. На дворі сіялась мжичка, і десь там під дощем його ждала Ніколь. Він вийшов, застібаючи плащ на всі ґудзики, насуваючи глибше капелюх і зразу ж натрапив на неї. Вона стояла під дашком парадного входу. Я придумала, де нам посидіти сьогодні, сказала вона. Поки я хворіла, мені до всього було байдуже. Сиділа собі вечорами в будинку разом з усіма і нічого не помічала і не чула. А тепер я весь час бачу, що довкола хворі люди, і це, і це. Ви незабаром поїдете звідси. Так, тепер уже скоро. Моя сестра Бет всі звуть її Бебі, через кілька тижнів приїде і забере мене куди-небудь. А потім я повернуся і пробуду тут іще місяць, останній. Сестра старша за вас. О, набагато, їй двадцять чотири роки. Вона в нас справжня англійка, живе в Лондоні, у батькової сестри. Вона була заручена з англійцем, але він загинув на війні. Я його так же одного разу і не бачила. В її обличчі, блідо золотавому, у відсвітах розмитого дощем надвечірнього сонця. Дік побачив те, чого не помічав досі високі вилиці, ніжна прозорість шкіри, не хвороблива, а така, що від неї, здається, віє, прохолодою, створювали прообраз майбутньої краси. Так, дивлячись на породисте лоша, уявляєш його конем, і знаєш, що це буде не просто проекція молодості на сірий екран життя, а справжній розквіт. Це обличчя буде гарне і в зрілому віці, і в похилому. Такою була його будова, ощадлива витонченість рис. Чому ви так придивляєтеся до мене? Просто думаю, що ви, мабуть, будете дуже щасливі. Ніколь злякалася. Мабуть. А втім, гірше, ніж було, вже бути не може. Вони сховалися в дровітні. Вона сиділа, схрестивши ноги в туфлях для гольфа, щільно загорнувшись у дощовик. Щоки її трохи порожевіли від вологого повітря. Тієї частини його вдачі, яка гармоніювала з ірландським рудавим відтінком шкіри, Ніколь, власне, ще не знала, вона її побоювалася, хоч і прагнула зазирнути в неї, бо то було його чоловіче єство. Але другий Дік з його гречними манерами і відвертим приязним поглядом був як на долоні, і цим Діком вона заволоділа без вагань. Як це робила більшість жінок? Якусь користь мені цей заклад усе таки дав. Я маю на увазі мовну практику, сказала Ніколь. З двома лікарями я розмовляла по французькому, з доглядальницями по німецькому, з прибиральницями і однією з пацієнток по італійському, а інша пацієнтка. Допомогла мені поповнити мій запас іспанських слів? Це й чудово. Він намагався підібрати тон, який відповідав би його подальшій тактиці, але дарма. А ще я займалася музикою. Сподіваюсь, ви не думаєте, що мене цікавить тільки джаз? Я займаюся регулярно щодня і вже кілька місяців відвідую в цюріху цикл лекцій. З історії музики бували дні, коли тільки це й тримало мене на світі музика і малювання. Вона нахилилася і віддерла надірваний шматочок підошви, потім подивилася на Діка знизу вгору. Мені б хотілося намалювати вас отак, як ви оце стоїте. Дікові боляче було дивитись, як вона прагне звеличити себе в його очах. Я вам заздрю. А мене вже, мабуть, ніщо не може зацікавити, крім моєї праці. О, в чоловіків так і повинно бути, квапливо запевнила вона, але дівчина мусить розвивати всілякі свої здібності, щоб потім передати їх своїм дітям. Певно, так, погодився Дік умисно байдужим тоном. Ніколь мовчала. Дік волів би, щоб вона говорила далі. Своїми репліками він старався б розхолоджувати її, виконуючи таким чином свою нескладну роль, але вона мовчала. Ви вже цілком здорові, сказав він, постарайтеся забути про минуле і хоч рік шануйтеся, бережіть нерви й сили. Повертайтеся до Америки, починайте з'являтися в товаристві, закохайтеся і будьте щасливі. Я не можу. Закохатися. Пошкодженою туфлею вона сколопнула грудку плісняви з колоди, на якій сиділа. Ще й як зможете, відказав Дік, не зараз, то через рік чи два. І брутально додав. У вас буде цілком нормальне життя і повен дім гарнесеньких дітлахів. Одне те, що вам у вашому віці. Вдалося перебороти таку хворобу. Означає, що причина її неорганічна. Запевняю вас, моя люба, ви житимете, розкошуючи ще довго після того, як ваші друзі підуть на звалище. З її очей він бачив, якого болю завдав їй цією кінською дозою гірких ліків, званих правдою. Я знаю. Що мені ще довго не можна буде й думати про одруження, жалібно сказала вона. Дік, розгублений і засмучений. Світ ніколи розпався, але це був примарний, неусталений світ, і під його уламками ще жило все, що її хвилювало. Невже лише годину тому вона чекала його біля входу, і надія прикрашала її, мов квітка на сукні. Для нього вбрання має шовкове і ґудзики золоті, для нього розквітають нарциси. І духмяніє повітря. Звичайно, приємно буде знову тішатися життям. безпорадно пробелькотіла вона. У неї виникла відчайдушна думка сказати йому, яка вона багата, в яких розкішних будинках зростала, пояснити, що вона капітал і то чималий. На мить у неї втілився дух її діда. Ліверанта Сіда Оорна, та вона подолала спокусу змішати всі цінності докупи і знову розмістила їх по їхніх вікторіанських альковах, хоч їй самій не залишалося тепер нічого, крім болю та порожнечі. Мені час вертати. Дощо вже нема. Дік ішов поряд гостро відчуваючи її тугу, і йому хотілося спити дощові краплі з її щік. Я одержала нові пластинки, сказала вона. Так кортить послухати їх. Ви коли-небудь чули? Сьогодні ж, після вечері, кладу цьому край, вирішив Дік. Він кляв, на чим світ стоїть Франца, за те. Що той втяг його в цю ганебну історію. Поки Дік чекав у холі, увагу його привернула постать у береті, схожому на берет ніколь, але не змоченому дощем, бо, власне, він і не повинен був захищати від негоди, а прикривав недавно оперований череп. З-під берета заблимали очі, побачили Діка, наблизилися до нього. Добрий день, докторе. Добрий день, мусьє. Гарна погода так чудова. Ви тепер у нас ні, приїхав тільки на один день. Он як, ну, до побаченням мсьє». Радіючи з того, що спромігся впоратися з розмовою, бідолаха в береті поплентався далі. Дік чекав. Через якийсь час сходами спустилася і підійшла до нього одна з доглядальниць. Міс Уоррен просила переказати вам, що, на жаль, не зможе зійти. Їй хочеться сьогодні лягти раніше, і вона повечеряє в себе на горі. Доглядальниця запитливо дивилася на Діка, немов сподіваючись почути, що міс Уерн знову поводиться дивно. Он як? Ну що ж? Дік проковтнув слину, намагаючись вгамувати гучне биття серця. Нехай відпочиває, дякую. Він був здивований і трохи розчарований. Але так чи інакше це йому розв'язувало руки. Попередивши Франца запискою, що не залишиться вечеряти, Дік пішов до трамвайної зупинки. Коли він зайшов на платформу і останні промені сонця визолотили рейки і скельце квиткових автоматів, йому раптом здалося, що все і клініка, і платформа розрослося до величезних розмірів, а потім зробилося зовсім маленьким. Це повторилося кілька разів, і йому стало страшно. Він зрадів, відчувши під ногами твердий брук Цюріха. Він сподівався, що Ніколь озветься наступного дня. Але вона мовчала. Стривожений, він подзвонив Францеві в клініку і запитав, чи здорова вона. Вона виходила снідати й вчора, і сьогодні, відповів Франц, була ніби трохи неуважна, задумана. А чим у вас тоді скінчилося? Дік спробував перестрибнути альпійське провалля, що розділяло чоловічу і жіночу статі, та, власне, нічим, в усякому разі, на мій погляд. Я тримався досить холодно, але, здається, не настільки, щоб змінити її ставлення до мене, якщо воно справді таке, як ви вважаєте. Можливо, його самолюбство було вражене тим. Що не довелося завдати. Розділ восьмий Кілька тижнів Дік ходив сам не свій. Патологічний початок і холоднокровно розрахований кінець усієї цієї історії лишили неприємний присмак бездушності. Ніколь обманули, зігравши на її почуттях А що, як такі ж почуття живуть і в ньому? Йому самому треба тепер позбуватися солодких мрій. Щоночі снилось, як вона йде стежкою від клініки, вимахуючи великим солом'яним брилем. Якось Дік побачив її не неввісні. Він саме проходив повз готель палас, коли розкішний Ролс Ройс зупинився біля вигнутого півмісяцем під'їзду. Всередині зовсім маленька в порівнянні з величезною машиною і ніби невагома. Підтримувана в повітрі надмірною потужністю сотні кінських сил сиділа Ніколь з якоюсь молодою жінкою, очевидно, своєю сестрою. Ніколь помітила його, і в неї злякано розтулились уста. Дік торкнувся пальцями капелюха і пройшов, не зупиняючись, але на мить усі химери гроз з вереском закружляли навколо нього в шаленому танку. Кілька разів він пробував умовляти себе, докладно аналізував перебіг її хвороби і доводив, що рецидиви неминучі, як неминучі життєві конфлікти, що призводитимуть до них. Виходила солідна стаття, яка могла б переконати будь кого, крім її автора. Все це тільки зайвий раз переконало Діка, як глибоко зачеплені його власні почуття. Переконавшись, він почав гарячково шукати проти отрутних засобів. Один з них нагодився в особі телефоністки з бар сюр Оба, яка подорожувала тепер по Європі від Ніци до Кобленца, полюючи чоловіків, що впадали коло неї в армії, в золоту пору її життя. Другим стала клопітка справа з оформленням квитка на військове транспортне судно, що в серпні вирушало спеціальним рейсом. До Сполучених Штатів і, нарешті третім, напружена робота над коректурою книжки, що восени мала бути віддана на суд усіх психіатрів, які знали німецьку мову. А втім, для Діка ця книжка була вже вчорашнім днем. Йому хотілося заглибитись у практичні дослідження, а для цього треба було домогтися нової стипендії і призначення за обміном до якої небудь порядної клініки. Тим часом він задумав написати нову монографію, спроба послідовної класифікації неврозів та психозів, на основі обстеження 1500 випадків із психіатричної практики як до, так і після Крепеліна, діагностованих згідно з термінологією різних сучасних шкіл, з не менш гучним підзаголовком, з хронологічним оглядом полеміки. З даного питання. Ця назва звучатиме по німецькому просто колосально. Дік неквапно натискав на педалі велосипеда, раз у раз поглядаючи на Дан Дюміді і примружуючись, коли між прибережними готелями Монтре зблискувала дзеркальна гладінь озера. Серед перехожих він помічав англійців, які вперше після чотирирічної перерви з'явилися тут. І тепер ходили групами, роздивляючись довкола пильно і сторожко, мов герої детективних романів. Напевно, їм здавалося, що за кожним рогом у цій сумнівній країні на них чатують добре вишколені німецькі банди. На руйновищі, що його залишив після себе. На станції гліонського фунікулера він здав велосипед у багаж і вмостився з кухлем пива на терасі станційного буфету, з якої видно було, як схилом під котом 80 градусів повзе вниз жучок вагончик. Одне вухо в Діка було повне закипілої крові ще зла де Пельц, де він раптом почав дуж натискати на педалі, аби довести собі, що ще не втратив спортивної форми. Він попросив спирту і промив вухо. Вагон фунікулера тим часом підповз до перону. Пересвідчившись, що велосипед на багажній платформі, він закинув свій рюкзак у нижнє відділення вагона і увійшов сам. Вагони гірських колій мають скісну форму, кут скосу в них приблизно такий, як у криз капелюха, власник якого воліє залишитись невпізнаним. Слухаючи, як булькотить в камері під вагоном вода, Дік захоплено думав про дотепність конструкції. Камера другого вагона, що на горі, наповнюється в цей час водою, і як тільки гальма будуть відпущені, в той другий важчий, почне спускатися, тягнучи вгору свого двійника. Справді геніально. Двоє англійців, що сиділи напроти Діка, обговорювали надійність троса. Трос англійського виробництва витримує, як правило, 5-6 років. Позато рік німці перехопили в нас замовлення і хочете знати, наскільки вистачило їхнього троса? Ну, цікаво. На рік і 10 місяців, а потім швейцарці продали його італійцям. Ті не дуже прискіпуються до якості тросів. Уявляю собі, як підірвала б престиж Швейцарії аварія Фунікулера. Кондуктор замкнув двері, дав по телефону сигнал своєму колезі, і вагон, шарпнувшись, рушив угору до малесенької цяточки ген на смарагдовій вершині. Незабаром низькі дахи лишилися внизу, і перед пасажирами почала розгортатися кругова панорама Во, Вале швейцарської Савої та Женеви. Центр озера, охолоджуваний швидкоплинною Роною, був одночасно і центром усього західного світу. По озеру плавали лебеді, схожі на човни, і човни, схожі на лебедів, ніби несправжні на тлі цієї бездушної краси. День був погожий. На берегах яскраво зеленіла трава, Тенісні корти курзалу сліпучо біліли під сонцем. Людські постаті на кортах не відкидали тіней. Коли за обрію виплив шильйон і острів із Саланьйонським замком Дік поглянув униз. Фунікулер уже піднявся понад найвищі будинки узбережжя. Обабіч колії серед густих кущів виникали нові яскраві плями квітників. Уся ця буйна краса була власністю управління фунікулера, і у вагоні висіла табличка з написом Зривати квіти заборонено. Але квіти, що їх заборонялося зривати, самі лізли до середини вагона і, відпустивши його нарешті і уклонившись на прощання, змикалися знову в рожевому суцвітті. А тим часом у вагон уже зазирали інші квіти. В сусідньому відділенні кілька англійців, стоячи, голосно захоплювалися панорамою. Раптом вони замовкли і розступилися. Щоб пропустити якусь молоду пару, що, вибиваючись, пробиралася вниз до найближчого відділення, де сидів Дік. Юнак був італієць чи француз, очі як вопудала оленя. Дівчина була Ніколь. Засапані вони з веселим сміхом гепнулися на сидіння навпроти Діка, відтіснивши в куток англійців. І Ніколь сказала Вітаю. Вона стала ще вродливішою. І Дік не зразу збагнув, що в ній перемінилося, аж потім побачив у неї нова зачіска. Її шовковисте волосся підстрижене і залите кучерями. В сиво блакитному светрі, в білій тенісній спідниці вона була ніби перший травневий ранок. Клініка не лишила на ній жодного сліду. Вони з марморою перезирнулися, і Ніколь вигукнула. А виявилося, що перший клас зразу за кабіною водія справжнісінький катафалк, на вікнах, за навіски на випадок дощу, і нічого не видно. Але для сестри головне показати себе. Обоє знову вибухли сміхом, дружнім сміхом молодості. Куди ви їдете? спитав Дік. Доко? Ви теж? Ніколь оглянула його одяг. Це ваш велосипед там попереду. Так, у понеділок своїм ходом з'їду вниз. А мене візьмете на раму добре? Ні, справді візьмете. Мабуть, це так цікаво. Навіщо краще я знесу тебе вниз на руках? жваво втрутився мармора. Або звезу на роликах, або підкину повітря. І ти полинеш у повільно, як пір'їнка. Щастя в очах, Ніколь. Бути знову пір'їнкою, а не гирою на нозі, линути в повітрі, а не борсатися на землі. Вона поводилася, як на карнавалі, то маніжилася й прикидалася скромною, то пускала бісики, то хвилинами на її обличчя набігала тінь і в нервово стиснутих пальцях угадувався скорботний спогад про недавні страждання. Дік шкодував, що вони зустрілися. Він занепокоєно думав про те, що ця зустріч воскресила в її уяві той світ, з якого їй пощастило втекти. Він одразу ж вирішив, що зупиниться в іншому готелі. Фунікулер несподівано став, і пасажири, що піднімалися ним уперше, принишкли, занепокоєні цією зупинкою в небесах. Виявилося, однак, що затримка потрібна тільки для того, щоб кондуктор вагона, що підіймався вгору, і кондуктор вагона, що спускався вниз, обмінялися якимись загадковими повідомленнями, а потім знову вгору і вгору, над лісовою стежкою, над ущелиною і далі схилом, укритим суцільним килимом нарцисів, від колії і аж до край неба. Люди, що грали в теніс на прибережних кортах у Монтре, були тепер дрібні, як макові зернятка. В повітрі було щось нове. Свіжість так, свіжість і музика, що полинула їм назустріч з готельного саду, коли вагон підповз до гліонської станції. Коли вони пересідали на поїзд, музику заглушив шум води, пущеної з гідравлічної камери. «Ко? Лежав майже просто над ними, тисяча готельних вікон пломеніли в призахідному сонці. Але тепер усе було інакше. Захеканий паровозик потяг їх нагору колією, яка виток за витком угвинчувалася в небо. Відсапуючись, він пробився крізь низькі хмари і в клубах паровозної пари, змішаної з туманом, Дік на хвилину випустив з очей обличчяні Ніколь. Готель виростав, розростався після кожного витка спіралі, а потім вони несподівано опинилися біля нього над самісіньким сонцем. Дік закинув рюкзак на плече і попрямував пероном до багажного відділення по велосипед. Ніколь не відставала від нього у вокзальній метушні. Ви хіба не в цей готель? спитала вона. Ні, в мене зараз режим ощадливості. Тоді приходьте до нас обідати. Тут виникли якісь клопоти з багажем, а потім Дік почув Познайомтеся, моя сестра, а це доктор Дайвер із Цюріха. Дік уклонився жінці років двадцяти п'яти, високій і ставній. Самовпевнена, але вразливо слабка, вирішив він. Йому вже був відомий цей тип жінок з устами як квітка, а при тому ніби створеними для вудил. Я навідаюсь після обіду, пообіцяв Дік, треба ж спершу призвичаїтися до оточення. Він пішов зі своїм велосипедом, відчуваючи на собі погляд Ніколь, відчуваючи всю безпорадність її першого кохання, відчуваючи, як це кохання проникає в його самісіньке серце. Пройшовши кроків триста вгору, він завернув до іншого. Розділ дев'ятий Його чекали. Товариству бракувало його. Він усе ще був для них невідомою величиною. Міс Уоррен та молодому італійцеві явно нетерпеливилось зустрітися з ним. Як і Ніколь. З готельного салону, приміщення знаменитого своєю дивовижною акустикою, винесли меблі. І вийшов танцювальний зал, але в ньому лишився невеликий амфітеатр, який заповнили англійки певного віку, з шарфиками на шиї, з пофарбованим волоссям і рожево сірими відпудри обличчями, а також певного віку американки в чорних сукнях та білосніжних перуках з устами вишневого кольору. Міс Уоррен і мармора сиділи за столиком у кутку. Ніколь Ярдів за сорок від них по діагоналі. Війшовши, Дік відразу почув її голос. Ви мене чуєте? Я говорю нормально, не кричу. Чую дуже добре. Вітаю, докторе Дайвер. Що це таке? Зверніть увагу ми вільно перемовляємося. А люди посеред зали нас не чують. Нас наполумив офіціант. Пояснила міс Уоррен. тут можна розмовляти з одного кутка в другий, як по радіо. Тут, на вершині гори, все було навдивовижу, як на кораблі у відкритому морі. Незабаром до них приєдналися батьки мармори, до сестер Уоррен вони виявляли поштивість. Дік зрозумів із розмови, що їхні фінансові інтереси пов'язані з банком у Мілані, який входить у сферу фінансових інтересів Уорренів. Але бебі Уоррен хотіла поговорити з Діком, спонукована тією сліпою силою, яка штовхала її до кожного нового чоловіка, змушуючи до краю напинати невидиму прив'яз, з якої вона давно вже готова була зірватися. Вона сиділа, заклавши ногу за ногу, часто рознімаючи і схрещуючи їх знову. За характерною звичкою високих, перезрілих дівчат. Ніколь мені розповідала, що ви теж опікувалися нею, і в певному розумінні саме ви допомогли їй одужати. Але я й досі не збагну, що нам робити з нею далі. В санаторії нам нічого певного не сказали, порадили тільки якнайменше обмежувати, якнайбільше розважати її. Я знала, що родина марморів відпочиває тут у Ко, і попросила тіно, щоб він зустрів нас унизу, на станції фунікулера. І ось маєте, не встигли ми влаштуватися? Як вона б потягла його за собою через весь вагон, мало не по головах пасажирів, ну чи не божевільні, га? Ну, нічого божевільного в цьому нема, засміявся Дік. Навпаки, я навіть сказав би, що це добра ознака. Вони просто хизуються одне перед одним. Але звідки ж мені знати? В цю ріху не встигла я оглянутись, як вона взяла й обстриглася, бо побачила якесь фото в журналі мод. Ну і що? В неї шизоїдний тип, а цьому типові властива ексцентричність? Вона буде такою завжди. Якою? Такою? Кажу ж вам, ексцентричною. Гаразд. Як же ж тоді визначити, де кінчається ексцентричність і починається божевілля? Про божевілля. Відповідальність не лякає мене, заявила вона, але я просто не знаю, як мені бути з Ніколь. У нашій сім'ї ніколи нічого подібного не було. Очевидно, сестра зазнала сильного нервового струсу, і я особисто вважаю, що тут замішаний якийсь хлопець, хоч це, звісно, тільки здогад. Батько каже, що застрелив би негідника, якби той потрапив йому до рук. Оркестр Виконував бідного метелика. Молодий мармора танцював із своєю матір'ю. Мелодія була нова і ще не встигла набриднути. Дік слухав і дивився на плечі Ніколь. Вона жваво розповідала щось старшому марморі, в чубі якого чорні пасма чергувались із сивими, як чорні і білі клавіші рояля. Плечі Ніколь нагадали Дікові скрипку. А потім він подумав про її таємницю. Ганебну і страшну. Ах, метелику. Мить за миттю спливає, вже недовго лишилась тобі. Власне кажучи, в мене є один задум, вела далі бебі, чи то боронячись, чи то наступаючи. Вам він може видатися фантастичним, але я виходжу з того, що мені сказали в клініці. Ніколь то ще кілька років повинна перебувати під постійним наглядом. Не знаю, чи бували ви в Чикаго. І ні, не бував. Чикаго складається з двох частин північної та південної, які дуже відрізняються одна від одної. Північна частина район фешенебельний, аристократичний. Ми завжди чи майже завжди жили саме в цьому районі. Але є ще багато родин, старих чикагських родин. Ви розумієте, й досі мешкають у південній частині. Там є університет. Декому цей район здається, може, надто галасливим, перенаселеним, одне слово, це не північна частина, ви мене розумієте? Дік кивнув головою. За ходом її думки нелегко було встежити, але поки що він її розумів. Ясна річ, у нас там багато зв'язків. Батько фінансує деякі дослідження в університеті, заснував фонд стипендій і таке інше. От я й міркую. А чом би, повернувшись додому, не ввести Ніколь у те товариство. Знання музики і мов допоможе їй освоїтися, а там, дасть Бог, вона закохається в якого небудь гарного лікаря. Дік мало не зареготав. Орини хочуть купити для Ніколь лікаря. Чи немає у вас на прикметі пристойного фахівця за грошима не стане? Справді, навіщо ці клопоти й турботи, коли можна просто придбати для Ніколь гарненького і молодого, новоспеченого медика? А якщо він не закохається, вихопилося в нього. Гет, заохочеме, Затримки не буде. Танець скінчився. І всі поверталися на свої місця, але Бебі встигла пошепки додати. «У цьому, власне, і полягає мій задум. Але де ж Ніколь? Я її не бачу. Пішла до себе нагору, чи що? Знову її витівки. Ну, що мені робити? Я ж ніколи не певна, чи це примха, чи треба бігти її шукати? Може, вона просто захотіла побути на самоті? Після тривалої. Самотності людині важко звикнути до натовпу. Побачивши, що міс Уоррен не слухає його, він урвав пояснення я піду пошукаю її. Простір навколо готелю оточувало кільце туману. Враження було таке, наче весною в кімнаті, з опущеними занавісками. Здавалося, за тим кільцем уже немає нічого живого. Дік пройшов повз вікна підвалу. В якому хлопці розсильні, сидячи на ліжках, грали в карти за пляшкою іспанського вина. Коли він дійшов до променаду над білими хребтами високих альп, вироїлися перші зірки. На вигнутій підковою алеї, з якої відкривався вид на озеро, між двома ліхтарями, нерухомо, як статуя, стояла Ніколь. Дік підійшов, тихо ступаючи по траві. Вона озирнулася. В очах її Дік прочитав нарешті ти прийшов. І на мить пошкодував, що прийшов. Ваша сестра покоїться?» «А вже ж. Ніколь уже звикла, що за нею стежать. Вона спробувала пояснити. Часом я трохи, трохи стомлююся. Дік раптом усвідомив, як умираючий усвідомлює, що не сказав, де лежить духівниця. Домлер, а заразом і всі посередні покоління Домлерів створили Ніколь наново, і тепер її треба наново знайомити з правдою життя. Але, засвоївши цю істину, він уголос сказав те, що належить казати в таких випадках. Ви, мила чарівна дівчина, поводьтеся так, як вам хочеться, і не звертайте уваги на те, що кажуть інші. Я вам подобаюся, звичайно. А ви б. Вони вже наближалися до кінця підкови. До неї лишалося ще кроків двісті. Якби я не хворіла, чи ви могли б. цебто я хочу сказати, чи. Могла б така дівчина, як я. Ет, ви самі знаєте, що я хочу сказати. Він відчув, що відступу немає, що величезна хвиля нерозважності заливає його. Від близькості Ніколь йому перехопило дух, але і цього разу виручила професійна навичка. Відказала банальну репліку, легковажний тон. У вас щедра уява, моя люба, ви нагадали мені історію про те, як один чоловік закохався в медсестру, що його доглядала. І в тиші, яку порушували тільки їхні кроки, він почав розповідати їй анекдот. Раптом Ніколь перебила його, кинувши гостре бредня. Це вульгарне слово, і нехай, спалахнула вона. Ви маєте мене за дурненьку. Я й справді була дурненька до хвороби, але не тепер. Тепер я нормальна, бо тільки ненормальна могла б дивитися на вас і не думати, який ви гарний, привабливий, незвичайний. Та ви самі все чудово розумієте і нічого прикидатися. Я все знаю про вас. Про вас і про себе, тільки мені від цього не легше. Загнаний на слизьке Дік згадав міркування старшої міс Уоррен про молодих лікарів, яких можна придбати в інтелектуальній філії чекайських скотарень, і це на мить додало йому сили. Вичарівне створіння, але я просто не вмію закохуватися. Хочете, я навчу вас? Що? Її зухвалість, її впевненість у своєму праві на перемогу приголомшила його. Ніколь пропонувала йому відкинути всі умовності, але його згода дорівнювала б капітуляції. Будь ласка, дозвольте, отут, зараз. Вона пригорнулася до нього і здушений голос її урвався, а грудям стало тісно під сукнею. Від невимовлених слів. Він відчув свіжість її юних уст, відчув, як радісно піддається вона його дедалі міцнішим обіймам. От і кінець усім планам, і годі тут чимось зарадити, немовби після хімічної реакції утворилась нерозкладна сполука, де атоми з'єдналися раз і назавжди. Можна вилити все геть. Але відокремити складники вже неможливо. Тепер, коли Дік тримав її в обіймах, вдихав її, а вона горнулася і горнулася до нього, пізнаючи устами його Це була спроба сховатися за словами, але Ніколь уже відчула свою владу і тішилася нею. З несподіваною грайливістю вона вивільнилася з його обіймів, відступила назад, і він ніби завис у порожнечі, як недавно у фунікулері. Це йому за все, за все співала її душа, за те, що був такий жорстокий. Що мучив мене, але як тепер чудово, як чудово, я перемогла. Він мій. За правилами гри їй би треба було тепер утекти, але для неї все це було таке нове, таке прекрасне, що вона зволікала, щоб натішитися сповна. Раптом її пройняло дрожем далеко внизу мерехтіли намисто й браслет із вогнів. Монтре і веве, а за ними тьмяніший підвісок Лозанна, звідкись і знизу вітер доніс уривок танцювальної мелодії. Ніколь охолола, думки її прояснилися, і вона спробувала поновити в пам'яті почуття дитячих років, з цілеспрямованості солдата, що поспішає упитися після бою. Але вона все ще торопіла перед Діком. Який став майже поряд у властивій йому позі, прихилившись спиною до чавунної балюстради, і, може, саме тому вона сказала, пам'ятаєте, як я чекала вас тоді в парку? Стояла й тримала саму себе в руках, як кошик квітів, ладна піднести цей кошик вам, принаймні так мені тоді здавалося. Він виріс над нею і владно обернув її до себе. Вона поцілувала його раз, вдруге, втретє, її обличчя наближалося і затуляло собою весь світ, а руки тримали його за плечі. Дощ пішов. У виноградниках за озером раптом гримнула канонада. Гармати стріляли по хмарах, що загрожували градом. Ліхтарі на променаді на мить згасли. Потім засвітилися знову. І зразу ж налетіла буря, злива ринула з хмар, а потім потоками, з схилів і заклекотіла, затанцювала по тротуарах та рівчаках. Чорне страхітливе небо впало на землю, вибухнувши лютими звивами блискавиць. Гори задвигтіли від гуркоту грому, а брили хмар, здавалось, от-от зірвуть дах з готелю. І вершини, і озеро зникли, залишивши тільки готель, принишкли посеред гуркотнечі хаосу і темряви. Але Дік і Ніколь встигли вбігти до вестибюля, де бебі Уоррен і троє марморів уже непокоїлись. Яке це неповторне почуття зненацька виринути з мокрої імли, грюкнути за собою дверима. І стати, сміючись від завзяття й збудження, ще чуючи посвист вітру у вухах і відчуваючи, як намоклий одяг обліплює тебе. В танцювальній залі оркестр зворушливо, запаморочливо грав вальс Штрауса. Щоб доктор Дайвер одружився з пацієнткою психіатричної клініки та як це сталося. З чого почалося? Ви ще прийдете до нас, коли перевдягнетесь? спитала Бебі Уорен, пильно оглянувши Діка. А мені нема в що перевдягтися, хіба що в шорти. Хляпаючи вгору до свого готелю, позиченому дощовику, він насмішкувато пирхав. Яка нагода? Яка чудова нагода, га? Тиба? Вони вирішили купити лікаря просто геніально, тільки нехай пошукають його у себе в Чикаго. І зразу ж, засоромлений власною Краса Ніколь линула до нього крутим схилом гори, вливалася до кімнати таємниче шелестіла за навісками. Наступного ранку він видерся крутим двокілометровим схилом до рошеденей. Його розважила зустріч з вчорашнім кондуктором фунікулера, маючи вільний день, він ішов тим самим маршрутом. Потім Дік спустився аж до Монтрьо. Скупався в озері і ще встиг на обід до готелю. Там його чекали дві записки. Я анітрохи не соромлюся того, що було вчора. Це були найщасливіші хвилини в моєму житті. Навіть якщо вже ніколи не побачу вас, Монкапітен, я все одно рада, що так сталося. Ці рядки обезброювали, похмура тінь. Доктора Домлера розтанула, і Дік розкрив другий конверт. Дорогий докторе Дайвер, я дзвонила до вас, але не застала. У мене до вас величезне прохання. Непередбачені обставини вимагають, щоб я негайно повернулася до Парижа. І буде швидше, якщо я поїду через Лозанну. Оскільки ви в понеділок повертаєтеся до Цюріха, то чи не взяли б ви з собою ніколь? А там уже й підвезли до санаторію. Сподіваюсь, що це вас не дуже обтяжить. З повагою Бет Івен Уоррен. Дюк розлютився. Адже вона знає, що в нього з собою велосипед, але написала так, що відмовити неможливо ця бебі надумала звести його з Ніколь. Родинна турбота, помножена на Уорренівський капітал. Але він помилявся. Бебі Уоррен зовсім такого не думала. Вона вже оглянула Діка очима бувалої світської дами, зміряла з усіх боків кривою англофільською лінійкою і забракувала, хоч і визнала, що загалом він привабливий чоловік. Як на неї, він був надто вже очевидний інтелігент, місце якого. На одній полиці з отими нужденними снобами, до яких вона певний час вчащала в Лондоні. Дік надто вирізнявся з поміж інших, а це вже було само собою некоректно, словом, він не відповідав її ідеалові справжнього аристократа. До того ж він був іще й з характером, розмовляючи з ним, вона кілька разів помічала, що він раптом переставав її слухати. І погляд його робився відсутнім, як ото буває, в людей упертих. Ніколь сама змалку дратувала її своєю примхливою, свавільною вдачею, а останнім часом Бебі з цілком зрозумілих причин стала вважати її пропащою душею. Ні, з якого боку не глянеш, доктор Дайвер не той лікар, з яким вона хотіла б породичатися. Отож прохання її було цілком невинне. Просто вона хотіла скористатися з його послуг. Але вийшло саме так, як воно мало б вийти, якби підозра Діка була виправдана. Подорож залізницею може бути нестерпною, просто нудною чи веселою. Іноді це випробний політ, іноді репетиція перед іншою майбутньою подорожжю. Як і будь який день, проведений удвох. Вона може видатися довгою. Після метушливого ранку обоє згадують, що ще не їли і починають снідати разом. Пополудні плин часу вповільнюється, майже завмирає, але під кінець знову прискорюється. Дік з болем спостерігав смиренну радість Ніколь. Для неї це все таки було повернення додому, бо інше. Розділ десятий Якось у вересні доктор Дайвер пив чай з Бебі Уоррен на терасі Цюрівського готелю. Тут щось не те, сказала вона. Я не зовсім розумію ваші мотиви. Не варто провадити розмову в такому тоні. Зрештою, Ніколь моя сестра. Однаково. Це не дає вам права так розмовляти зі мною. Діка дратувала, що він, знаючи все, мусить мовчати. Ніколь багата, але це не значить, що я пройди світ. Отож воно і є що ніколь багата правила своєї бебі. А скільки в неї грошей? спитав Дік. Бебі аж підскочила, а він, стримуючи сміх, повів далі. От бачите, як це безглуздо. Я волів би поговорити з ким-небудь з її родичів чоловіків. За все, що стосується Ніколь, відповідаю я, відрізала Бебі. І ми зовсім не вважаємо вас за пройди світа. ми просто не знаємо, хто ви. Я доктор медицини, сказав він. Мій батько священик тепер уже пенсіонер. Жили ми в Буфало, і все це легко перевірити. Навчався я в Нью-Хейвені. потім одержав роцівську стипендію. Мій прадід був. Губернатором північної Кароліни і я прямий нащадок навіженого Ентоні Уейна. А хто це такий? підозріливо спитала Бебі. Навіжений Ентоні Уейн? В усій цій історії навіженства й так забагато. Він безнадійно похитав головою і в цю мить побачив Ніколь. Вона вийшла на терасу і оглядалася, шукаючи їх. Якби він не був навіжений, то залишив би, мабуть, нащадкам не менше грошей, ніж маршал Філд. Все це дуже добре, але Бебі мала рацію і не сумнівалася в цьому. Небагато знайшлося б священиків, яких можна було б поставити поряд з її батьком. За становищем у суспільстві Уоррини були герцоги, тільки американські без титулу. Прізвище Уоррен, записане в готельній книзі гостей, поставлене під рекомендаційним листом, згадане за скрутних обставин, умить змінювало людей. Це був психологічний феномен, який у свою чергу впливав на бебі, привчаючи її усвідомлювати своє високе становище. Навчилася вона цього в англійців. Чий досвід у таких питаннях налічував уже не одне століття, але вона не знала, що двічі під час цієї розмови Дік ладен був послати під три чорти і її, і свій намір. Справу врятувала Ніколь, яка нарешті побачила їх і підійшла, сяючи свіжістю і чистотою, наче народжена цим прозорим вересневим надвечір'ям. «Якся маєте, адвокати?» Завтра ми їдемо на тиждень на комо, а звідти повернемося до цюріха. Тому я й прошу, щоб ви з моєю сестрою нарешті все владнали. А скільки я одержу, то нам байдуже. Ми два роки житимемо в цюріху, тихо й скромно, і Дікових грошей нам вистачить. Ні, бебі, я зовсім не така непрактична, як ти гадаєш. Гроші будуть мені потрібні тільки на одяг. І різні дрібнички. Що? Та це ж більше, ніж. Невже ми такі багаті? Я таких грошей до віку не витрачу. І в тебе теж стільки. А чому в тебе більше? Тому що мене вважають безвідповідальною? Що ж, гаразд? Нехай моя частина лежить собі і збільшується. Ні, Дік взагалі не хоче мати до цього ніякого відношення. Доведеться мені величатися цим багатством за нас двох. Бебі, ти зовсім не знаєш, Діка, ти просто не уявляєш собі, який він. Де мені підписуватися, ой пробачте. Дивно, що ми тепер завжди разом і завжди самі, правда, Дік. Хоч куди б ми йшли. Будь ласка, подзвоніть моєму чоловікові в лікарню. Так, ця книжка розходиться добре, її мають видати шістьма мовами. Я сама хотіла перекласти її на французьку, але останнім часом трохи нездужаю і боюся впасти. Такою я стала важкою і незграбною, наче поламаний Іванець Іванець що не може встати рівно. Холодний стетоскоп, приставлений до серця. І найвиразніше оте почуття. Мені на все наплювати. Ох, як плакала та бідолашна жінка, у якої дитина народилася зовсім синя, краще б уже мертва. Як чудово, що нас тепер троє. Правда? Але ж це нерозумно, Дік. Адже нам і справді потрібна більша квартира. Невже нам поневірятися? Відмовляти собі в найнеобхіднішому тільки тому, що у Оренівських грошей більше, ніж дайверівських. Ах, дякую, Люба, але ми передумали. Той англійський священик сказав нам, що тут у вас, в Орвієто чудове вино. Он як. Його не можна перевозити. Тоді все ясно. Ми ж так любимо вино, а про таке ніколи не чули. Озера наче позападали в коричній глині, а схили поборознені зморшками і нагадують величезні черева. Фотограф зняв мене, коли ми пливли на капрі. Я сиджу коло борту, волосся спадає за поруччя. До побачення, блакитний гроте, співав човняр, я скоро повернуся, а потім Подорож по страшній розпеченій халяві італійського чобота, де лиховісно шелестів вітер, обдимаючи мури старовинних замків, і, здавалося, ніби на вершинах горбів причаїлися і дивляться вниз мерці. Мені подобається цей пароплав, особливо коли наші підбори разом стукотять по палубі. За рогом салону налітає вітер. І щоразу, коли ми підходимо туди, я виставляю плече проти вітру і щільніше горнуся у свій плащ. Але від Діка не відстаю. Ми співаємо якусь безглузду пісеньку. Ох ох ох. Фламінго ходять вдвох. Ох ох ох. Шкода мені обох. З Діком не занудися. Пасажири в шезлонгах озираються на нас. Якась жінка дослухається, що ми співаємо. Дікові набридло співати. Що ж, Дік, іди далі сам. Тільки далі ти йтимеш уже не так любий. Дихати тобі буде важче. Доведеться торувати собі стежку через тіні шезлонгів крізь мокрий дим із димаря. Ти побачиш, як твоє відображення рухається в очах тих, хто дивиться на тебе. Закінчиться твоя окремішність. Що ж, треба, мабуть, доторкнутися до життя, щоб від нього відштовхнутися. А я сиджу на підпорі рятівного човна і дивлюся на море, і моє розпущене волосся блищить і має на вітрі. Я сиджу нерухомо на тлі неба, а корабель несе мене вперед. У блакитну імлу прийдешності, як свою окрасу, як афіну паладу, благовійно вирізблену на носі галери. Вода хлюпоче в корабельних туалетах, а за кормою шумують і скаржуться хвилі, і бризки, зриваючись з них, міняться, мов агатово зелене листя. Того ранку ми багато подорожували від затоки. Вуллумулу до біскри. На краю Сахари нас накрила хмара сарани, а наш шофер, сміючись, запевняв нас, що це ж мелі. Вночі небо було зовсім низьке, і відчувалася присутність чужого всевидючого бога. Ох, бідний, голий, малий улет наїл. Та ніч була повна звуків флейти. І сенегальські барабани, зітхання верблюдів, і дріботіння ніг, тубільці в сандалях, зроблених із старих автомобільних покришок. Але на той час я знову була, мов не своя. Поїзди і пляжі, все зливалося в одне. Через те він і повіз мене подорожувати, але після народження другої дитини, моєї маленької топсі, світло знову померкло для мене. Викличте сюди мого чоловіка. Як він міг кинути мене тут, на цих неуків, цих неуків? Коли я одужаю, я хочу стати такою ж освіченою людиною, як ти, Дік. Я б почала вивчати медицину, але, мабуть, уже пізно. Давай купимо за мої гроші будинок, бо набридли мені ці квартири і тебе чекати набридло. Адже тобі нудно в Цюряху, і в тебе не лишається часу, щоб писати. А ти ж сам казав, що вчений, який не пише не справжній вчений. А я теж виберу собі яку небудь науку і вивчу її як слід, щоб була для мене опорою. Якщо я знову розклеюся, ти допоможеш мені, Дік. Я тоді не почуватимуся такою винною, і ми оселимося десь коло теплого моря, де можна засмагати і не старітися. У цьому флігелі Дік працюватиме. Уявляєте собі, ця ідея виникла в нас обох одночасно. Стільки разів обминали тарм, а тут вирішили заїхати подивитися, і виявилося, що ці будинки стоять порожні, за винятком двох стаєнь. Купівлю ми оформили через одного француза, та як тільки в морському відомстві почули, що якісь американці купили частину села. В горах над морем сюди понаїхали шпиги. Вони нишпорили серед будівельних матеріалів, шукаючи, мабуть, чи не сховано там гармат. Врешті-решт бебі довелося двічі телефонувати в Міністерство закордонних справ у Париж. Ніхто не приїздить на Рів'єру влітку. Отож знайомих буде небагато і можна буде працювати. Щоправда, з'являється дехто з французів. Минулого тижня завітала містенгет і дуже здивувалася, що готель відкритий, потім Пікассо, і ще той, хто написав тільки не в уста. Дік, чому ти записався в готелі містер і місіс Дайвер, а не доктор Дайвер і місіс Дайвер? Та ні, я просто так. Просто мені спало на думку. Ти саме не завжди вчив, що праця для людини найголовніше, і я звикла так думати. Ти казав, людина повинна знатися на чомусь, а коли вона свої знання розгубила, то, виходить, вона вже нічим не краще за інших. І що головне встигнути утвердитися в житті, перш ніж розгубиш те, що знав. Якщо ти хочеш перевернути світ. Догори ногами. Будь ласка, любий, але чи мусить твоя Ніколь ходити на руках, щоб не відставати від тебе? Егіп, норт вважає, що я дуже мовчазна. Відколи я вперше одужала, ми з діком частенько забалакувалися до пізньої ночі. Сиділи в ліжку, смалили сигарети, і тільки коли починало зоріти. Пірнали в подушки, щоб сховатися від світла. Інколи я співаю чи бавлюся із тваринками. І в мене є кілька друзів. Ось, наприклад, Мері. Коли ми з Мері розмовляємо, то не слухаємо одна одну. По справжньому розмовляти вміють тільки чоловіки. Коли я розмовляю, то кажу собі напевно, тепер я Дік, а інколи я мій син. Він такий розумний, розважливий. Я навіть бувала часом доктором Домлером, а колись, можливо, приберу і вашу подобу Томмі Барбан. Томмі, здається, закоханий у мене, але тихо, ненастирливо. Цього, однак вистачає, щоб вони з Діком почали дратувати один одного. А загалом, так добре мені ще не жилося. Мене оточують друзі, які мене люблять. Я сиджу на тихому пляжі на березі Середземного моря, неподалік від свого дому, зі мною мій чоловік, мої діти і наші друзі. Все чудово, чудово. От тільки аби мені це перекласти на французьку, цей клятий рецепт курча по-моріленському. Так приємно ворушити пальцями ніг у теплому піску. Хвилинку зараз гляну. Ще якісь нові люди. Ах, ота дівчина, тепер бачу. На кого, кажете, вона схожа? Ні?